Сьогоднішній випуск програми «Твоя справа» присвячений зміні професії або вибору професії у зрілому віці. Ринок праці дуже мінливий. Одні професії з'являються, інші зникають. Виникають нові вимоги до працівників. Зазвичай люди отримують спеціальність або професію одразу після школи. Деякі реалізуються в молодому віці, а деякі поступово розкриваються, накопичуючи досвід, уміння та навички. Як люди старшого віку відносяться до зміни професії? Чи готові ви сьогодні змінити професію та пройти навчання? Мені вже надоело бути мігрантом трудовим. Хотілося б жити вдома з сім'єю і виховувати самому, приймати участь у виховуванні дітей. Я би з удовольствием став би к токарному станку, если бы была возможность, и работал бы, если бы хорошо платили. Поменять профессию, когда тебе 35 лет, даже до 40, это вообще не проблема. Ну, мне пришлось почти в 50 уйти с одной работы и перейти на другую работу, стать бухгалтером. Да, конечно, считаю, что сменить профессию это можно. Это нормально и даже нужно, если особо не сложилось ничего. В одной профессии можно попробовать себя в чем-то другом. Вы не боялись? Нет, я свою профессию вторую приобрела уже в достаточно зрелом возрасте и довольна этим. Возможно, еще получу и третью. Конечно, нужно менять, нужно подстраиваться под любое время, особенно в нашей стране. Если ты учился в институте на учителя, профессия не востребована. И в данное время надо меняться, полностью подстраиваться под течение времени. Я сейчас сам учусь на программиста уже 2,5 месяца. Меняю полностью свою профессию. Можно в перспективе, можно с возрастом изменить любую профессию. Это зависит от того, чего хочет в жизни человек. Я тоже когда-то был слесарем, а сейчас занимаюсь совершенно другим делом. Ну, нет, никак. Тяжело. Никто никому нигде не нужен. После 50. Никто никому нигде не нужен. Ну а если бы, вот, например, вам сказали, меняйте профессию, обучайтесь, и у вас будет перспективная работа? Ну, может быть. Может быть. Если бы кто-то помог, да, так подучиться, то может быть. Андрогоніка – навчання дорослого населення. Андрогоніка реалізує найдавнішу форму навчання. Перш за все, це формула навчатися не для школи, а навчатися для життя. Це, перш за все, не лекції, це не уроки, а дійсно практичні завдання, які отримує, які людина здійснює на виробництві, практичні завдання, практичні проблеми. Вона реалізує свої вміння і навички. На перше місце виходять, перш за все, професії та спеціальності, які носять інтегрований характер. Наразі життя на сьогодні вимагає більш такого ретельного підходу до визначення своєї професійної діяльності. І якщо людина вибрала для себе в молодому віці якусь професію або спеціальність, життя заставляє придивитися сьогодні до того часу, який на сьогодні існує. Це дійсно час, який вимагає у нас підходу до зміни, мабуть, ну, в подальшому, вже в дорослому віці, професії або навіть спеціальності. Дуже складно в цьому віці визначитись, як знайти для себе або змінити професію або спеціальність. І, ну, перш за все, мабуть, із досвіду, я хочу сказати свого, у мене такий досвід був в житті, коли мені необхідно було, постало питання про те, що, можливо, треба змінити професію або спеціальність, для себе ти робиш висновки і покласти 2 листочки і написати ту професію або спеціальність, яку ти вибрав, і яка вже в тебе є. І здійснити наразі мінус-плюс, що ти можеш, і що ти можеш зробити, і що ти вже вмієш. І якщо ти визначився, якщо там де більше плюсів, зроби для себе цей висновок, постав ці плюси і візьми це за основу. Якщо людина не може визначитись, я думаю, що їй треба звернутися до служби зайнятості, яка їй допоможе. В різні періоди життя людини спостерігається нерівномірний розвиток її психічних функцій. Від 18 до 25 років – найвища ступінь сприйняття соціального та професійного досвіду.
У 26-29 років увагу за своїм розвитком випереджають такі психічні процеси, як пам'ять і мислення. У 30-33 роки знову настає високий розвиток всіх інтелектуальних функцій, пам'яті, мислення та уваги, які знижуються до 45 років. Страхи, які турбують людину, що змінює професію, зовсім не безпідставні. На жаль, не кожен з нас задоволений своєю професією, своїм місцем працевлаштування, своїми професійними здобутками. І це незадоволення, а також розчарування, яке супроводжує його, породжує емоційну напругу. Ця емоційна напруга супроводжує нас кругом. В житті, в спілкуванні з іншими людьми, в спілкуванні з колегами, близькими, в побуті. Звичайно, незадоволення своєю професійною роботою призводить до необхідності нагальної професійної переорієнтації. Іноді професійна переорієнтація є необхідною умовою і єдиною умовою для працевлаштування безробітних людей. В такій ситуації людина переживає стрес. Вона переживає безліч страхів, сумнівів, розчарувань. Подолати страхи професійної переорієнтації допомагає ще й активність особистісна. Самостійність, готовність взяти на себе відповідальність за своє життя. Тільки за таких умов людина може виокреслювати нові для себе горизонти професійної діяльності, нові професійні орієнтири, може будувати успішну професійну діяльність, незважаючи ні на вік, ні на які інші труднощі, які можуть зустрічатися на її шляху. Якщо ми сьогодні будемо казати про професійне навчання, перш за все його треба починати нам з професійної орієнтації. І професійна орієнтація є майже основою практично вибору професії або спеціальності, яка стоїть перед людиною. У нас в кожному центрі зайнятості працюють наші спеціалісти, працюють наші професіонали, психологи, які допоможуть наразі уже здійснити вибір конкретної професії або направлення, за яким людина піде працювати. Це, перш за все, тестування, психологічне діагностування, це уже дійсно, який профіль людина обере. Навіть та людина, яка працює, або вона наразі шукає роботу, а працююча людина хоче змінити роботу. Навіть людина, якщо вже вийшовши там молодому віці на пенсію, це деяка категорія людей, вони також можуть звернутися для того, щоб пройти тестування і визначитись з вибором професії. Будь ласка, будь-який центр зайнятості в будь-якому районі, приходьте, і вам спеціалісти центру зайнятості про це допоможуть. З цього питання. І якщо вже ви визначаєтесь, тоді постає питання професійного навчання. Професійне навчання в дорослому віці дає змогу людині уже визначеній прийти і навчитися в службі зайнятості. Професії, які навчає служба зайнятості, в основному навчає і перенавчає заробітничими професіями. Зараз я можу сказати, це більше 100 напрямків, за якими навчає вже служба зайнятості робітничим професіям. І коли ми дійсно мотивуючи тим, що ця професія або спеціальність, за якою ми також можемо підвищити кваліфікацію, вона сьогодні актуальна на ринку праці, то дійсно людина навчається. Хочу зауважити, що це тільки під конкретне замовлення роботодавця або на самозайнятість. Навчати ми можемо тільки людей, які стали до нас на облік, якщо вони отримали статус безробітного, якщо людина не може знайти роботу за своїм напрямком або не має взагалі вакансії за цим напрямком, тоді ми можемо навчати людину. Миколаєвець Юрій у 43 роки залишився без роботи, тож змушений був звернутися по допомогу до центру зайнятості. До цього працював на вантажно-перевізній техніці, а останнім часом – водієм таксі. Раніше я працював в таксі міста Миколаєва. Ну, так як там трудоустройство не офіційне, то есть, просто числишся как бы, на базі, але, як говориться, каз нічого, тебе знати не знаю, то есть, ти как бы, не нужен будеш. Вот, а поэтому решил устроиться в государственное, где ты как бы, будешь официально трудоустроен, будет и стаж идти, и пенсионный будет идти стаж, и льготы тоже больничные, и санаторий. У цьому році в розпорядження тролейбусного депо надійшло 33 додаткові одиниці рухомого складу. У зв'язку з цим виникла необхідність поповнення водійського складу. За минуле півріччя комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» у співпраці з Миколаївською службою зайнятості випустило три групи висококваліфікованих працівників за фахом водій тролейбусу.
Але не всі учні отримали можливість працевлаштування за спеціальністю, оскільки вона має свої нюанси. З кожної групи залишаються саме, як кажуть, надіжні, крепкі і фізично, і морально, тому що ця робота дуже тяжела. Ми їм даємо, як кажуть, інформацію, яка це робота, як необхідно і вставати рано, і працювати по не учитывая ни праздников, ни выходных, потому что согласно наряду. Ну, а многие не могут это выдержать. За останнє півріччя поточного року професійним навчанням центру зайнятості охоплено більше 4 тисяч осіб, що складає 12% від загальної кількості зареєстрованих безробітних. Подібні ж курси організовують на прохання конкретного роботодавця, що дозволяє значно підвищити ефективність працевлаштування. Для того, щоб людина знайшла достойну роботу і мала достойну зарплату, на сьогоднішній день час вимагає ефективного підвищення своїх знань, навичок. І тому я думаю, що тільки таким чином, якщо людина десь загубилася в сьогоденні сьогоднішнього життя, тому вона може підвищити свою кваліфікацію або навчитися і за допомогою служби зайнятості працевлаштуватися. Професійне навчання зареєстрованих здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування в Україні. На сьогоднішній день усі бажаючі можуть звернутися до центру зайнятості та отримати допомогу у працевлаштуванні, а також можливість безкоштовного навчання з метою підготовки, перепідготовки та підвищення професійної кваліфікації. Я хочу сказати, що ми зараз співпрацюємо з навчальними закладами як нашого регіону, так і інших регіонів. Якщо це, я вже іще раз повторюся і скажу, якщо ми навчаємо за робітничими професіями, у нас на сьогодні в Україні працює 11 центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. І я хочу сказати, перш за все, відмітити наші професійно-технічні центри, тому що вони оснащені сучасним обладнанням. Це дуже така гарна матеріально-технічна база. А вона каже про те, що матеріально-технічна база, перш за все, дає також практичні вміння і навички, на яких ми можемо, там, спеціалісти зварювання, газозварювання, аргоном, який варять люди. От коли ми робили виставку, то приїжджали до нас представники Одеського центру професійно-технічного освіти. В захваті були навіть ті фахівці, які колись займалися цією справою. Такої бази, це була вперше в Україні, коли відкрився Одеський центр професійно-технічної освіти. І наразі я хочу сказати, що у всіх центрах професійно-технічної освіти знаходиться така матеріальна база.